Тернавиця, усім відомій водоймі, на якій за тиждень відбудеться Кубок Львівської області по ловлі риби фідером. Водойма, яку багато хто не хотів, тому як весною, також на початку літа, рибка ловилася доволі пасивно. Сьогодні ми приїхали на тренування, уже є перші рибки, і результат ви побачите в кінці рибалки. Приїхавши сьогодні на водойму, ми побачили на дамбі, де будуть проходити змагання, дуже багато рибацюк. Поспілкувавшись з ними, ми побачили, що крім плотви, до речі, плотва дуже непоганого розміру, активізувалась така риба, як карась і карп. І я думаю, що, можливо, це буде приємним сюрпризом комусь під час змагань. Такий розмір плотвички зараз клює, дуже непогано. Я думаю, результат за 5 годин буде досить непоганий при такому темпі ловлі. Рибка попадає, перший окунець, окуньочок. Лещовий відстріл. Дуже рідко бачу, щоб так клювала плотва, як тут. Покльовки просто сумасшедші. Ну, така от плотвичка клює. Деколи навіть в хвилину виходить зловити дві рибки. Так що реєструємось, ще є час. Реєстрація на сайті, на нашому львівському сайті інформативному www.activlviv.ua.
нашої рибалки. Рибка сьогодні була, не знаю, як вона буде за тиждень, але рибка сьогодні на тренуванні була надактивна. Тобто влітали, були карасики, була плотва, були окуньки. Ну, переважно в улові переважала досить непоганого розміру плотвичка. Зараз ми подивимося, скільки вдалося сьогодні наловити. Наша сесія риболовна сьогодні тривала близько 5 годин. Зараз ради цікавості ми зважимо наш улов. Улов, я вам скажу так, досить непоганий.